Здравствуйте, это Укрлайф ТВ, и мы с радостью продолжаем наши эфиры. И сегодня у нас особенный гость. Сегодня у нас в гостях, хоть и по скайпу, конечно, хотелось бы в студии, но пока по скайпу, известный профессор Александр Мотыль, которого вы очень-очень хорошо знаете. Я просто хочу сказать, что он известный историк, известный политолог, что он профессор политологии в университете Рутгерса в Нью-Йорке, в Соединенных Штатах Америки. Пане профессору, вітаю і дуже вдячні, що ви погодилися на інтерв'ю. Ну, я вам дуже дякую за запрошення. Як завжди, дуже приємно з вами поговорити. Дякуємо дуже. Пане професоре, ми тут для вас таке просте запитання приготували. І від наших глядачів воно теж. Знаєте, от ми дуже багато говоримо про наші очікування до цього року, до року, який вже почався. І насправді минулий рік був такий несподіваний, такий важкий для багатьох людей, що дуже хочеться все ж таки поговорити, а який же буде цей рік. І може навіть не тільки, знаєте, як про це думають там астрологи чи хто-небудь ще, оракули якісь, а як про це думають аналітики, історики, політологи, про головні тренди, про головні напрямки, які можна буде спостерігати у всьому світі. Якщо можливо, то відразу таке от просте запитання до вас і адресую, а потім вже будемо підкидати додаткові запитання. Ну, на жаль, моя відповідь досить така, ну, скажімо, песимістична. Мені здається, що наступний рік буде відносно схожий до останнього. В тім сенсі, що ковід є і буде, ну, звичайно, вже є вакцина і почалися вакцинації, але, звичайно, це ще потриває до часу, що буде загальний імунітет не тільки в будь-якій країні, але тим більше у самому світі. Так що ковід залишиться проблемою, ну, звичайно, настрій наш зміниться, бо ми в останньому році жили в печері, і нічого доброго не очікували, ну тепер же принаймні якесь там таке світелко в тунелі, так би сказати, правда? І кожен має надію, що скоріше чи пізніше щось зміниться. Ну, але, звичайно, це потриває. Економічна ситуація, як знаєте, всюди, не тільки в Україні, але в кожній країні, ну майже в кожній країні світу є погана. І вона радикально не зміниться. Ну, звичайно, економісти очікують, що буде певен ріст, можливо, на 3, на 4, на 5 відсотків, оскільки економіка впала на 10, на 15, а в певних країнах, можливо, навіть і на 20 відсотків, тих 3, 4, 5 відсотків, ну, це початок, але, звичайно, далеко ще не кінець. Так що з точки зору здоров'я і з точки зору економічного, то ситуація, звичайно, буде складною. Мене теж і тривожить політика, ну, в загальному. Є певні країни, де більше стабільності, є інші країни, де менше стабільності, але в загальному, ну, знову ж так, грубо кажучи, на будь-яку країну, коли поглянути на будь-яку країну, то видно, що люди є злі. Знаєте, як то казала моя мама, злий як пес. Злий, дуже злий. Ну і всюди злий. І ще до того, не тільки, що злі, але вимогливі. І не тільки, що вимогливі і злі, але відчувають певну силу, що мають право і мають можливість йти на вулицю і вимагати те чи інше від держави, від уряду. Ну, звичайно, з одної сторони, це непогано. Це демократія, правда? Ну, з іншої сторони, коли є стільки проблем економічних, звичайно, проблем, зв'язаних з ковідом, коли є різні проблеми політичні, ну, вимагати і очікувати якихось радикальних змін
ефективних радикальних змін зараз, в цій хвилині, ну, звичайно, це бажано, я теж би хотів все змінити з дня на день, але це, мабуть, трохи нереально, і так, що воно призведе, по-моєму, до подальших радикалізацій, поляризацій, проблем, нестабільності, різних якихось там можливих повстань, заворушень і так далі. Ну, це, звичайно, ускладнить тоді спроби дати собі раду з ковідом, бо кожен тоді вимагатиме, ну, зараз для себе, а не для іншого. Це, звичайно, теж і матиме певен вплив на економічні відносини. І це, звичайно, вони всі ці три елементи є зв'язані. Можна ще далі про різні інші речі ще говорити. Розумієте, роль соціальних медій, вона радикально змінилась. Кілька років тому, я навіть пам'ятаю, добре, мені здається, навіть і 2-3 роки тому, всі очікували, що соціальні медії, ну це взагалі призведе до якогось раю, до демократії, до знання всього. Це чудово буде. Ну тепер, звичайно, всі перейшли на 180 градусів в інший напрям. І ці соціальні медії стали, так би сказати, ну таким сатаном, який все підриває. Ну, не знаю, чи вони були аж такими добрими, чи вони аж такими злими, але, звичайно, тут є певна проблема. І впоратися з цією проблемою, дати собі раду, ну, це, звичайно, теж потриває. Так що в загальному, мені здається, я думаю, що цей наступний рік, хоча буде поступ щодо ковіду, і це важливо, значить, не буде стільки людей вмирати, не буде стільки людей хворувати, але політично-економічно ситуація буде важкою. І то всюди. Це не тільки в Україні, це всюди. І в Росії, і у Франції, і в Італії, вже не говорячи про Америку, де, в принципі, ситуація мала бути зовсім іншою, а виявляється, що не аж такою дуже іншою. Знаєте, я інколи дивлюся на Америку і тоді порівняю з Україною, і завжди за останніх 30 років Америка була, ну, свого роду таким зразком стабільності, правда? Україна, ну, божевільна, нестабільна. А тепер, дивлюсь на Україну, ну, попри всі недоліки, якось вона тримається. А в Америці враження, що взагалі світ завалився, що то всі збожеволіли. Так що, ну, це цікаво, як це буває, як ви розумієте, в історії. Знаєте, як казав Христос, перший буде в останнім, а останній буде перший. Ну, надіймося, що з Україною так і буде. Надіймося, що з Америкою так не буде, але що з Україною так буде. Пане професоре, знаєте, от ви були серед людей, які передбачали дуже такий небезпечний перебіг подій в Сполучених Штатах Америки. От ви очікували, що буде так, як є? Чи буде гірше, чи буде краще? І як ви вважаєте, наскільки вплив того, що сталося в Америці, буде важливим не тільки для Америки, але й для всього світу? Тому що сьогодні я говорила з російським політичним аналітиком, який сказав, що насправді сталося так, що сталося те, що ніхто не очікував взагалі. Тобто був якийсь такий, була така стабільна держава, на яку орієнтувалися дуже багато навіть російських опозиціонерів. Да? Вони вважали, що ну добре, в нас тут погано, але є якийсь зірець, куди ми можемо прямувати. Але те, що сталося, воно сталося. І в цьому сенсі, от, якщо можливо, то давайте от трохи про ті події в Сполучених Штатах, які впливу не будуть мати. А може, взагалі не будуть ніякого впливу мати. Але я впевнена, що ви знайдете цей вплив. Ну, звичайно, знаєте, перш за все, перед тим, що говорити про вплив, якщо я забуду, то пригадайте мені, будь ласка. Це не перший раз, що в Америці бувають такі заворушення. Я вже не говоритиму про якісь там 19, 18 чи інше там століття, але навіть у моєму житті друга половина 60-х і перша половина 70-х це був час, направду, ну, такий же самий божевільний, як і тепер. Щодня демонстрації, ну, де 100
ну, по сотки тисяч людей збиралося, демонстрували проти війни в В'єтнамі, за права чорношкірих, за права жінок. Були вбивства, пам'ятаєте, перше Кеннеді, тоді другого Кеннеді, тоді Мартіна Лютера Кінга і так далі. Знаєте? Так що такі заворушення бувають. Всюди, до речі, в тому самому часі Німеччина теж була на грані нестабільності. В Франції, як знаєте, в 68-му році теж були різні заворушення. Так що це ще не обов'язково кінець світу для Америки чи для Заходу в загальному. Звичайно, це тривожні речі відбулися не тільки за але знову ж не тільки останнього тижня. Бо тут треба дивитись так більш загально. Розумієте, вже півроку, добрий рік, якщо не довше, бувають різні демонстрації, заворушення, мародерства, підпалення тощо. І брали в цьому участь і ліві, і праві. Проблема в Америці, розумієте, що коли читати консерваторів, то вони скидають всю вину на лівих, коли читати лівих, то вони скидають всю вину на правих. А я, ну, принаймні, це моя така тенденція, я так трохи стараюся відступити від цієї сутички. І мені здається, що і одні, і другі праві, ну, принаймні, до певної міри, що і правиця радикальна є небезпечною, і правиця лівиця радикальна є теж небезпечною. І вони це доказали за останні кілька років. Вони цю небезпеку виявляють в інших формах, але, звичайно, вони це виявляють, і я боюся і одних, і других. Я особисто. І тут, розумієте, в цій поляризації є якраз і ця найбільша небезпека. Не тільки, що є поляризація, але що радикальні праві і радикальні ліві, вони стали настільки сильними, що той центр, який є необхідний для будь-якої стабільності будь-якої країни в будь-якому часі, мусить бути якийсь центр. І він є тим якіром, який, так би сказати, все це тримає в певній рівновазі. А цей центр є, з одної сторони, він робиться меншим і меншим, бо, звичайно, люди йдуть або туди, або сюди. А друга проблема є та, що люди в центрі є перестрашені. Бо якщо скажеш слово проти лівих, то ти, звичайно, расист. Якщо скажеш проти правих, то ти вже комуніст. І це такий вибір, розумієте? Або ти комуніст, або ти расист. А якщо я ні одним, ні другим, неможливо. Ти або так, або так. Якщо ти проти, якщо ти не з нами, то ти є проти нас. І розумієте, цю формулу, до речі, сталінську, прийняли до великої міри і ліві, і праві в Америці. Коли подивитись тоді на решту світу, ну що це означає, розумієте? Звичайно, це старання, ну ці заворушення в Вашингтоні, вони тривожні. Але вважати це якоюсь спробою путчу, ну, по-моєму, це не переконливо. Якщо це путч, то це, мабуть, найдурніший путч в світовій історії. Знаєте, погнали тоді якісь там молоді люди, сфотографувалися, робили селфі в різних офісах і тоді повтікали. Ну, це не путч. Це, звичайно, просто заворушення. Це, звичайно, є спроба до якоїсь міри підірвати демократичний процес. Я не хочу це легковажити, але це не путч, розумієте? Це не штурмування зимового палацу в 17-му році, це щось інше. Мені особисто це нагадує те, що відбулося на моєму університеті, коли я ще був студентом в 72-му році, і студенти захопили Колумбійський університет. Кілька будинків. Приблизно два тижні вони, там була окупація тих будинків. З тим, що коли їх питалося, а чому ви це робите, бо протестували проти війни в В'єтнамі. Я ще пам'ятаю, я тоді був на першому році, я так собі думаю, ну, що це саме має до діла з війною в В'єтнамі? Якщо хочете дійсно зробити якийсь символічний акт, або може навіть і вплинути практично на хід війни, то постарайтесь захопити Пентагон, правда? Ну це, в принципі, тоді мало би мати якийсь ефект.
А тут захопити Колумбійський університет. І вони за два тижні прийшла поліція, всіх повиганяли, всі пішли додому. І це щось приблизно на такому зразку. Це свого роду вандалізм, це свого роду, і, звичайно, він антидемократичний вандалізм. І воно до певної міри є мародерством, але це не пуч. Інше є питання, яку тут роль грав Трамп, але можемо евентуально до цього повернутися. В кожному разі, американський приклад, я думаю, він є тому цікавий, бо він показує, що може статися зі суспільством, яке є шалено споляризованим. Ну і тут, звичайно, вже є певні натяки на Україну, правда? Я не мушу в це входити. Ця така шалена поляризація, вона, звичайно, буває в різних країнах, і коли це є, так би сказати, консерватори проти лібералів, коли вони є приблизно центристськи налаштовані, то така поляризація, вона, ну, це нормально, це для політики нормально. Ліві проти правих, консерватори проти лібералів чи щось в тому роді. А коли є екстремні, екстремісти праві і екстремісти ліві, тоді ситуація, ну, така ситуація існує в Америці, вона вже тоді починає дуже нагадувати Веймарську Німеччину. Де, і з одної сторони, якісь там нацисти, фашисти. Я не маю на увазі, що американські праві обов'язково фашистами, хоча декотрі, звичайно, є. Але це просто як аналогія історична. А з іншої сторони, компартія, яка підлягає Сталінові фактично, і одні сталіністи, а другі нацисти. І в такій ситуації дуже важко знайти будь-який компроміс, будь-яку спільну мову. І в таких обставинах тоді демократія властиво починає, ну, вона стає неможливою, бо в кінці кінців демократична система полягає, ну, вона вимагає певного компромісу. Без компромісів нема демократії. І вона знову така незадовільна. Всі тому незадоволені демократією, бо мусять обов'язково робити компроміси. Але це теж є її сила. А коли одна і друга сторона не готова йти на компроміси і скоріше йдуть на вулицю чи вимагають якусь там пристосування до їхніх культурних чи ідеологічних норм, ну, тоді демократія гине в таких обставинах. Тепер я не хочу сказати, що Америка вже до того дійшла. Ще ні. І ми бачили за останній тиждень, що є теж і багато здорових сил і серед консерваторів, і серед лібералів. І те саме, до речі, стосується України. Попри те, що є певні дуже екстремісти тут і праві, і ліві, в основному Україна якось тримається. Могла би евентуально краще триматися, але тримається. Але така небезпека існує. І коли подивитись, наприклад, на обставини в Польщі, Франції, в Німеччині, навіть і в Великій Британії, бачимо приклади цієї такої наростаючої поляризації. І в таких обставинах дуже важко. Тоді дуже важко. І тоді демократія, як я вже сказав, не хочу, ну, ще раз це скажу, демократія може загинути. Пане професоре, от ми дуже багато говорили, що прихід до влади несистемних лідерів, несистемних, ну, вони навіть не політики, вони несистемні лідери, що воно є таким своєрідною, таким протестом, своєрідною революцією народу проти, скажімо, системи. І дуже багато всі людей вважали, що приходить несистемний лідер, і це в змозі взагалі якось ситуацію покращити. Тобто, ну, знаєте, люди висловилися, це був їх протест, а виходить, що ні. От якщо подивитися, наприклад, Трампа, то виходить ситуація трохи інша. Тобто, виходить, що це не є вирішенням вирішення питання з протестними настроями. Навпаки, ми бачимо загострення цієї ситуації. І от Трамп, насправді, він же першим прийшов як несистемний лідер і першим йде. Ну, якщо пригадати, там, наприклад, Італію, пригадати Україну, інші країни. І от якщо можна про це, чи вважаєте ви, що, ну, я не знаю, наступний цикл – це будуть, я не знаю, запит на фахових лідерів чи на системних політиків? Що буде відбуватися насправді далі? Ну, розумієте, в цій хвилині, ну, все-таки не забувайте, в Америці принаймні, то вибори виграв Байден.
Він є дуже системним лідером, можливо, аж занадто системним. Це є людина, яка, так би сказати, ну, була створена цією системою. І можна очікувати, що принаймні він постарається повернути країну до тих менш-більш системних правил, які існували до сих пір. Але, звичайно, Трамп є не тільки Трампом, він є теж і симптомом того незадоволення тою системою. Отже, і тут виходить таке, так би сказати, замкнуте коло. Значить, з одної сторони, несистемний лідер, він не спрацьовує, він порушує систему і до якоїсь міри має певен вплив на певен розвиток певних подій. Ну, в принципі, може, це непогано. Але з іншої сторони, оскільки він системний, то він не здатний змінити, бо не знає системи. Він чого не розуміє. Найкращі несистемні лідери – це лідери, які є послідовними революціонерами, розумієте, які готові повністю все звалити, розбити систему, знищити повністю систему. Звичайно, такі лідери переважно не мають підтримки більшості народу. Ну, можливо, спочатку, з часом, коли люди тоді починають розуміти, що це не так. І в таких випадках такий несистемний революціонер примушений пристосувати насильство, бо іншої ради немає. Значить, його несистемність вимагає це насильство, бо єдиним способом зламати повністю систему – це є способом насильства. Отже, якщо це відкинути, якщо ми не хочемо піти в цей напрям, якщо ми відкидаємо насильство, а, до речі, в Америці не всі відкидають, і не тільки праві не відкидають, але ліві теж не відкидають насильство. Так що ситуація тут дуже непевна. Але якщо ми повертаємося тоді до системності, то мусимо теж і прийняти цю іманентну незадоволеність. Бо люди будуть незадоволеними якраз і цією системою. Бо система, якою б вона не була, більш консервативною, більш ліберальною, більш західною, менш західною, якою б вона не була, вона є побудована на стабільності правил. А ці правила, які б вони не були, будуть прийнятними для певної частини суспільства, неприйнятними для іншої і напівприйнятними для третьої. Вже завжди буде незадоволення, завжди будуть вимоги, забагато того, замало того, треба більше того, більше іншого. І знову ж тоді повертаємося тоді до ситуації, яка тепер назріла не тільки на Заході, але в світі загальному, де люди всюди є злі, хочуть радикальних змін, але хочуть і відчувають, що вони мають силу, завдяки соціальним медіям, завдяки своїй спроможності вийти на вулицю і так далі. Але рівночасно, значить, хочуть системну зміну, радикальну системну зміну, але при можливості, при зберіганні системних правил. Ну, це неможливо. Це просто неможливо. Або стаєш ленінцем і йдеш, так би сказати, шляхом Леніна і все ламаєш, або ні, розумієте? І тоді, якщо ти йдеш в інший напрям, тоді ти стаєш реформатором, тоді ти вимагаєш від своїх лідерів, від еліт, певні фахові знання правил системної гри і так далі. А це означає, що вони тоді виконуватимуть свої завдання в рамках системи. І це вже протиставиться само собою радикальним змінам. Це або-або. І люди, мені здається, до певної міри цього не розуміють, що зрозуміло. Якби розуміло, то, можливо, би змінили своє ставлення, але в кожному разі вони цього не розуміють. І таким чином є злі, є дуже сфрустровані, бо хочуть, але не можуть. Хочуть, щоб система йшла туди, але вона чомусь не йде. І, звичайно, в таких випадках тоді несистемний лідер, який з'являється чи то з якогось там телевізійної програми, чи то з якогось бізнесу у Флориді чи в Нью-Йорку, чи з бізнесу італійського, то, звичайно, такий лідер стає дуже привабливим.
Бо обіцяє, що все змінить. А як же не любити лідера, який каже, що все змінить, і то не тільки змінить, але зараз. І все буде гаразд, і будеш жити добре, і я буду жити добре. Тільки, будь ласка, треба там позбутися якогось там 1% чи 2% тих чи то расистів, чи комуністів, чи капіталістів. Все тоді буде гаразд. Ну, це теж і не спрацьовує. І маємо пане тоді професору, таку ситуацію. По-моєму, розумієте, я передбачаю на наступних ікс років досить таку заглиблену нестабільність в різних країнах. В різних країнах світу, не тільки демократичних, але теж і авторитарних. А чому в авторитарних, ви вважаєте, ви теж, ну, може бути нестабільність? От, якщо подивитися на те, що сталося минулого року в авторитарних країнах, якщо подивитися на Туреччину, до речі, вдалий рік для Ердогана, для Туреччини, да? Не знаю, як для Росії, ви скажете, але в будь-якому разі, ну, якось вони так собі спокійно, як почувалися, так і почуваються. Китай взагалі, ну, так відверто, якщо казати, то в нього єдина країна, яка зростає економічно в минулому році, да? І здається так, що вони майже побороли коронавірус перші, ніж інші, ну, принаймні так виглядає. Тобто, якщо подивитися, то авторитарні країни, от якщо так сказати, тут досить непогано себе почувають, а тут в Америці подивіться, що відбувається. Тобто пересічна людина сидить собі так от і думає, що ж взагалі відбувається? Світ взагалі догори дригом перевернувся, і тоді взагалі не зрозумієш, на кого ж тепер рівнятися, хто є твоїм, я не знаю, орієнтиром. Ну, звичайно, ви праві. Значить, для будь-якої людини, не тільки пересічної, але навіть для людей, ну, журналістів, науковців, то світ, так би сказати, тепер стоїть до гори ногами. Те, що мало бути, не є, те, що не мало бути, є, і як же це пояснити? Знову ж, я думаю, до певної міри, значить, знання історії нам тут допомагає, бо бачимо, що в історії що кілька років, що 10, що 20 років відбуваються такі періоди нестабільності. Ну, в Радянському Союзі друга половина 80-х, і тоді в пострадянському просторі перша половина 90-х. Ну, це був взагалі шалений період. Правда? Я ж говорив про Америку. Так що таке буває. Значить, це свого роду таке раз гірше, раз краще, раз менше, раз більше. Раз це, інколи ця нестабільність завершується революціями, інколи просто якимись диктаторами, інколи просто повороту якихось більш нормальних норм. Так що це, ну, це не унікальний момент в історії людства, скажімо так. Чи це добре, чи не добре, це вже інше питання, але в кожному разі не унікальне. Але пане професор, а дозвольте вас, дозвольте я трошечки, да, вклинюсь. От дивіться, те, про що ви говорите, то це такий період, коли нестабільність, наприклад, тільки в Радянському Союзі. Але існують інститути, які були створені після Другої світової війни, вони працюють прогнозовано, а частина світу, ну, вона стабільна більш-менш, да, там ми говоримо. І тільки там, наприклад, Радянський Союз, він нестабільний. Але ж сьогоднішня ситуація взагалі виглядає трохи інакше, тому що ми бачимо, що нестабільність всюди, навіть з інститутами, які взагалі були, ну, основою всього світу, так? А зараз і вони не працюють. Тобто, якщо раніше, от те, про що ви говорите, то нестабільність часткова така в одній частині світу, то тепер ми спостерігаємо нестабільність всюди. От мені здається, що, можливо, тут є трохи така різниця, більш загрозлива, ніж там, наприклад, той приклад, який, ну, ви проводите. Звичайно, ви маєте, можливо, що це так. Багато людей звертають увагу на той фактор, який, так би сказати, сполучує всі країни світу, а саме глобалізація. Ну, різні люди це по-різному розуміють, але, ну, це пересування капіталу, пересування ідей, пересування людей, воно, звичайно, мало до якоїсь міри вплив на всі країни світу. Певні скористали, інші не скористали, але в загальному певен прошарок населення, ну, скажімо так, грубо говорячи, робітничий клас не скористав. Ну, є винятки, звичайно, але так в загальному, грубо говорячи, не скористав. Ну, глобалізація їм пошкодила. Знову ж, не хочу це перевищувати, але в загальному. А підприємці, інтелектуали, професори, журналісти, ну,
люди, які по-англійськи називаються white collar, ті, що працюють в офісах і подібне, ну, вони в основному скористали. Вони мають знання, вони можуть пересуватися. Одного року я працюю в Нью-Йорку, за рік я працюю в Швейцарії, і за 2 роки в Києві. Ну, робітник такого не може зробити, а інтелектуал чи якийсь там професіонал таке може. Так що таким чином можна до певної міри пояснити це невдоволення цією глобалізацією. Вона вплинула на різні прошарки різними способами. І в загальному певний прошарок професіоналів виграв, а інший прошарок, так би сказати, робітників програв. І люди, звичайно, злі. Тим більше, що колись в минулому я, як робітник в якомусь там районі Америки, десь там далеко від центру, я не знав точно, що діється у світі. Мені не було відомо, що там в Нью-Йорку якісь Рокефеллери виробляли. Я інколи це читав, але в основному я цього не бачив, я цього не знав. А тим більше взагалі не знав, що діється у Франції, в Києві чи в Китаю. А тепер завдяки ЗМІ, мас-медіа, люди знають. Інколи знають точно, інколи це викривлено. І знову ж, тут завдяки соціальним медіям, які поширюють різні брехунки, різні перебільшення тощо. І таким чином не тільки, я знаю не тільки, що я програв, але я бачу того, що виграв, він ставиться, я його тоді інтерпретую як свого роду втіленням зла. Це людина, яка свідомо мене використовує, яка свідомо мені погіршила обставини мого життя. І оскільки він мені таке наробив, я маю повністю право йти і його вбивати, бити, мародувати і так далі. І це поширено. Значить, так що можна, я думаю, ви тут праві, звичайно, можна звернути увагу на ці обставини глобалізації, які вплинули до тої чи іншої міри, на всі країни світу. Але, до речі, теж і на авторитарні, розумієте, на авторитарні країни. І тут, бо там теж люди все-таки мають доступ до тих інформацій, люди теж потерпіли або не потерпіли. В Китаю не менше, ніж в Америці, є прошарки, які є бідні, є прошарки, які є багаті, розумієте. Так що там теж, і коли приглянутися, наприклад, до так званої арабської весни, ну, то вона відбулася в основному в авторитарних країнах. Рік тому, звичайно, останній рік був непоганий для Ердогана, 2 роки тому він був досить поганим, так що там теж бувають, розумієте, зміни. Для Путіна останній рік не був особливо добрим з різних причин, ну, для Лукашенка то взагалі був фатальним. Розумієте, Китай якось тримається, хоча коли приглянутись до Гонконгу, то там теж проблеми різні назрівають і існують певні виклики для режиму. Звичайно, тут же впливає культура, історія і тощо, так що це не рівномірний процес, який впливає так само на всі країни, але, звичайно, як ви були згадали, ця глобалізація, вона до великої, вона впливає. Ще до того, знаєте, є певні теж і інші проблеми. Після закінчення холодної війни настало, і це в українці краще знають, я думаю, від всіх, настало таке переконання серед демократичних країн, включно з Америкою, включно з Європою, що вони є вершком людського розвитку. Що економічні і політичні системи, які вони створили, і то начебто свідомо створили, хоча, знову ж, коли приглянутися до історії, вона не зовсім аж така спокійна і легка. Але як би не було, ми створили, ми тепер на вершку розвитку суспільства, розвитку людства. І, звичайно, ми маємо тепер право всіх вчити, всюди людям говорити, як вони мають своє економічне, політичне, соціальне і культурне життя провадити. Звичайно, до певної міри в тому було щось, я не хочу заперечувати повністю, але воно переросло в певну таку грубість, в певну арогантність, правда. І взагалі, попри те, що це людей дратувало,
Ну, сам факт, ну, сам, навіть знову, ну, просто знання політології і історії мало би людей навчити, що, ну, це просто нереально очікувати, що можна просто з одною, так би сказати, системою підійти до кожної країни світу і її накинути. Ну, це просто, це не так. Ну, знову ж, знання історії би людям це сказало, вони би це зрозуміли. Це все набагато складніше. Звичайно, можна мати певну модель. І можна стриміти до цього, до цієї моделі. Ну, це зрозуміло. Має бути така приблизна система. Ну, було би бажано, якби вона такою була. Але треба розуміти, що це важко, особливо для різних країн, які повстали після холодної війни, стільки ж того багажу історичного, культурного, системного, комуністичного, тоталітарного і так далі, і що все це можна перебороти просто якоюсь, якимсь моделем, ну це нереально. Ну, це нереально, і це ми мали знати. Певні люди це вже тоді говорили, на початку 90-х, але просто було таке загальне захоплення, що ми нарешті все зрозуміли, все тепер знаємо. До речі, тут є певна мораль, розумієте? Так як тоді, в 90-х, ми точно знали, що демократія така чи інша – це просто панацея для всього людства. Тепер ми точно знаємо, що глобалізація завинила і вона є поганою. Я дуже того боюся, розумієте, точних знань в суспільних науках, а тим більше в гуманістичних, ну просто немає. І коли ми точно щось знаємо, це, мабуть, означає, що ми дуже точно щось не знаємо. Але, звичайно, можна не точно щось знати, і це теж непогано. Це теж непогано. Я от слухаю вас, пане професоре, і думаю, скільки років Україна втратила, намагаючись адаптувати, навіть не адаптувати, а просто взяти інші моделі і одягнути на свою реальність. І насправді, якщо от повертатися назад, то от ви просто зараз примусили мене замислитися над тим, що ви зараз сказали. І я думаю, що для України це насправді теж була велика проблема за ці роки, як ви вважаєте? Ні, звичайно, що так. Розумієте, це не означає, що є, ну, перше все, шукати панацеї, ну, це нереально, таких немає. Треба просто, знову ж, я є людина, яка, я особисто переконаний, що маленькими кроками можна набагато більше досягнути, ніж якимись там стрибками у майбутнє. Я думаю, історичний досвід доказує, що це приблизно правда. І проблема, по-моєму, полягала в тому, що Україна, як і багато пострадянських країн, були абсолютно переконані, принаймні на дискурс, на рівні дискурсів, а інколи навіть і на рівні практики, що треба зараз все радикально змінити. І ми на Заході, американці особливо, але не тільки, казали, ну так, звичайно, що так. Звичайно, що так. Треба такий стрибок в майбутнє. І в майбутньому, світлому майбутньому буде та панацея демократична, капіталістична, тощо. І треба просто стрибнути. А стрибнути може кожен. Той, що хоче стрибнути, може стрибнути. Ну, ми мали би вже знати, принаймні від прикладу Сталіна і Мао Цзедуна, що це не зовсім так легко. Можна стрибнути, але скоріше впадеш і покалічишся, правда? А так собі спокійненько стрибати, ну, такого просто в житті немає. І через це настала в Україні, як і в багатьох пострадянських, посткомуністичних країнах, така зайва дискусія. Чи стрибати, чи не стрибати? Чи стрибати, чи не стрибати? Той стрибнув, той не стрибнув. Не стрибнув – погано. А треба було конкретно, вже навіть від 91-го року, свідомити, ну, а що нам реально треба зробити? Маленькими кроками змінити це, змінити те. Звичайно, це означає, що не буде радикальної зміни системи. А всі хотіли радикальної зміни системи. І тут знову ж, розумієте, наростає ця проблема, що реально не можна очікувати таких радикальних змін, але реально всі це хочуть. І тут тоді проблема.
Звичайно, тут тоді є проблема. І, звичайно, вона, значить, я перед тим згадав, що авторитарні системи теж підлягають тим проблемам, але ця проблема особливо є разючою для демократичних систем. Бо як би не було, кожен демократичний лідер вибирається і хоче бути вибраним. Ну, це зрозуміло. А коли людину вибрали на позицію президента чи прем'єра, коли він чи вона казали людям, народові, я вам обіцяю, що ми мало зробимо, будемо йти маленькими, коротенькими кроками, і ще 15 років буде біда. Ну, то, звичайно, на такій платформі ніхто не виграє. Кожен лідер говоритиме, ви мене виберіть, і за рік буде все гаразд. І це не тільки так звані популісти, це всі демократи так говорять, бо це просто в натурі, в самій системі. Вона вимагає таку логіку і такий дискурс від самих учасників цієї системи. І знову ж, розумієте, свого роду замкнуте коло. Пане професоре, дозвольте повернутися до теми нестабільності. З одного боку, а з іншого боку теми обмежень. Минулого року ми побачили, як обмеження з'явилися в демократичних країнах. І здавалося б, ну, нічого тут такого. Є же коронавірус, треба якось рятувати життя багатьох людей. Але в будь-якому разі ми побачили, що не можна поїхати, куди ти хочеш. Не можна вийти навіть з будинку, якщо ти хочеш. І ці обмеження якось так от вони поступово входили в наше життя. І до кінця року, здається так, що дуже багато людей частково до них звикли. І раптом от за останні дні з'явилися інші обмеження, які взагалі ніхто не очікував. Якісь корпорації, які насправді існують, вони великі, да? І це нормально, да? Суспільні мережі. Вони сказали, а ми обмежуємо те, що говорить президент Америки. Президент Америки не є засудженим, він не є в тюрмі, він не є навіть обвинуваченим. Да? І раптом є таке рішення, ще один елемент обмеження. Да? Я не знаю, наскільки це можна поєднати, я не знаю. Чи є тут якась причинно-слідчина зв'язь російською, да? Але в будь-якому разі здається, що обмеження поступово входять до нашого життя, трохи трансформуючи цю звичну для нас демократичну систему. І в цьому сенсі тут можна додати, а як тоді авторитарні країни? Ну, може їм тоді так зручно, вони кажуть, чекайте, ну якщо в демократичних країнах це відбувається, то в нас там сам Бог там дозволив, так? То от що буде відбуватися от взагалі зі світом з точки зору наших прав, свобод? А може це просто такий занадто, безпричинний дискурс? Ну, звичайно, це небезпека, на яку ви звернули правильну увагу, розумієте? І вона, знаєте, якби то знову ж, якби це була проблема якоїсь людини, якби моглося пальцем показати на Трампа і сказати, о, це він. Він завинив. Ну, тоді проблема легко розв'язати. Трамп є проблема, Трампа нема, проблеми нема. І все. І на тому кінець. Теж, якби це була тільки проблема якогось одного твіттера. Ну, будь ласка. Прийде якийсь новий президент для твіттера, і завтра буде все гаразд. Це все складніше, звичайно. Тут є різні елементи, знову ж. З одної сторони, це зв'язано зі соціальними медіями, правда? І їхнім постанням, і тим, що вони є все-таки кінці кінців, це є власністю певних великих корпорацій. Ви на це були звернули правильну увагу. А ці великі корпорації, вони не тільки в Америці існують, і вони не тільки володіють соціальними медіями, але вони володіють взагалі економічним, політичним, до певної міри соціальним і культурним життям. Знову ж, не тільки в Америці, можливо, особливо в Америці, але, звичайно, що не тільки. Як цьому запобігти, щоб проти цього робити? Я трохи розумію, я трохи співчуваю соціалістам нашим, лівим, які кажуть, то треба все розвалити. Ну,
Але, звичайно, коли це зробити, коли жорстоко до них підійти, наприклад, якби дійсно це все заборонити, і заборонити приватний капіталізм, приватний капітал, ну що, соціалізм, ну це, звичайно, не... Це теж не розв'язка, правда? Ми знаємо на прикладі реально існуючого соціалізму, що це є страшна система, вона не спрацьовує. Отже, мабуть, треба певні контролі впровадити, певні якісь обмеження. Але це вже тоді теж обмеження, правда? Але можливо, що обмеження великих корпорацій – це не на тому самому рівні, що обмеження діяльності самих громадян. І знову ж, все це зв'язано, мені здається, всі ці обмеження, які зв'язані з ковідом, з Трампом, з соціальними медіями, вони до великої міри зв'язані з тим, з тою, знаєте, з системою, яка тепер існує по цьому світі, вона є глобалізованою. Це є частина, це питання глобалізації, це питання теж і того, що самі демократичні системи, можливо, себе дещо перевантажили у самопредставленні і у своїх спроможностях розв'язати всі проблеми світу. І коли взяти ці два фактори – глобалізацію, ну і третій фактор – соціальні медії, глобалізацію, соціальні медії, плюс ця, так би сказати, внутрішня слабість демократичних систем – виходить з того, що є така нестабільність, і в цій нестабільності, звичайно, чинники певні, ті, що мають певний чи то капітал, чи політичний капітал, чи взагалі маси за собою, вони тоді спроможні себе якось заявити і до тої чи іншої міри може навіть і захопити, ну, якщо не владу, то принаймні вплив. Знову ж, це... Розумієте, коли приглянутись до цього, з точки зору про те, що ми вже до сих пір говорили, то є підстави хвилюватись. Бо ці посилення, ці обмеження, мабуть, зростатимуть. Тим більше, беріть під увагу, що і радикальні праві, і радикальні ліві, а це ще один елемент, про який я не був говорив до сих пір, і одні, і другі хочуть обмеження. Дещо іншого роду. Але праві хотіли б обмежити лівих, а ліві би хотіли обмежити правих. І всі обмежуються. А ті, що аргументують проти обмежень, то є ця така перестрашена, мовчазна, той центр перестрашений, мовчазний. І він до великої міри теж існує в західноєвропейських країнах. Подібна ситуація. Я думаю, в Америці вона найбільш така наочна, але коли приглянутись до Британії, до Франції, до Німеччини, до Італії, то там теж подібні дуже тенденції. І що робити? Ви знаєте, в цьому сенсі я згадала про те, що наступному році будуть вибори в Німеччині. І, напевно, Ангела Меркель піде. Ну, принаймні, так здається. І дуже ми звикли до цієї традиції, що говоримо Європейський Союз, стабільність Європейського Союзу, і відразу якось так згадуємо Ангелу Меркель, бо вона дуже багато зробила для стабільності цього Союзу. Наскільки ви вважаєте взагалі, якою може бути доля цього року Європейського Союзу, якщо піде Ангела Меркель, наприклад? Наскільки сьогодні ці західні цінності, які пропагувалися в контексті нашої сьогоднішньої розмови, вони будуть здатні зберігатися навіть в сучасній Європі? Тому що ми бачимо, що щось там відбувається в Угорщині, щось відбувається в Польщі, ми бачимо багато... Тобто, стається так, що коронавірус, він дуже багато запитань поставив, і ніяких відповідей на сьогодні ми не маємо. Тобто, ваше розуміння, що цього року можна очікувати від Європейського Союзу? Від Європи. Ну, знаєте, це так, з одної сторони, є люди, які говорять, значить, ну, назріває крах Європейського Союзу. Ну, я не належу до тих песимістів. Він існуватиме. Питання просто, яким він буде. Ну, інша річ, за 2, за 5, за 10 років чи існуватиме, ну, тут же певен є знак запитання, але принаймні наступного року то напевно буде. Що коронавірус показав, однак, і це дуже цікаво, є, що кожному, майже в кожній країні
національні держави стали, так би сказав, тим способом поборювання вірусу. Не інститути загальноєвропейські, ну, Європа говорила про те і інше, як вона завжди говорить, але в основному австрійці тоді залежні були від австрійської держави, французи від французької, німці від німецької і так далі. Що означає, що принаймні на певен час національні держави існуватимуть. До речі, кордони знову раптом стали важливими, правда? Подорожування, пересування для людей стало набагато важче. Мені здається, я до сих пір теж не маю ще права їхати навіть в Європейський Союз. Не тільки ви, але навіть і я. Отже, так що можемо один одному подати руку в цьому випадку. Розумієте, так що національні держави, кордони виявляються теж і важливими. Вони не повністю зникли. І це знову ж, розумієте, теж як на Заході всі були переконані на початку 90-х, що ми вже, ой, ще чуть-чуть і будемо жити в раю, то від приблизно від 2000 року, то в Європі, ну, Європа – це майбутнє, Європа, то вона все знайшла, вона розуміє, як треба жити, у нас виключно гуманні цінності, ну, все чудово. І виявляється, що, може, не зовсім так. Ну, по-перше, Брексит доказав, що не зовсім так. Тоді, приклад, почти і Угорщини показав, що, до речі, стрибки, а Польща начебто стрибнула, і виявляється, що стрибнула в не те місце. Правда? Так що там теж різні проблеми. В Франції ті жовті жилети, в Німеччині неонацисти, в Італії неофашисти. Ну, ситуація набагато складніша, ніж собі уявляється. Так що він існуватиме. Тепер питання перед Європейським Союзом буде, ну, а ж як далі? Як знаєте, є одні, які кажуть, ну, обов'язково треба перетворити цей Союз на якусь супердержаву, має бути повна централізація, і дійсно маємо стати одною державою без кордонів і так далі. Ну, може. А інші кажуть, ну, слухайте, а може ми дещо задалеко загнали? Може, треба більшої децентралізації? Більше того, різноманіття. Ну, хай будуть національні держави, ну, хай будуть з'єднані до тої чи іншої міри, але хай все-таки мають своє право на існування. Мені здається, що до останнього року перша течія вигравала, вона була сильнішою. Бо це, знову ж, всі були переконані, що Європейський Союз, о, вже чуть-чуть і будемо в раю. Тепер, звичайно, друга течія, здається, стала сильнішою. І мені здається, вона залишиться сильною ще протягом наступного року. А тоді вже побачимо, знаєте. Але, звичайно, прийде до якоїсь рівноваги, мені здається. Ці такі гіпероптимісти не можуть бути такими гіпероптимістами. Гіпердецентралісти чи песимісти будуть, напевно, змушені бути більш поміркованими. І можливо, ну це оптимістичний варіант, прийде до якоїсь злагоди, і вони знайдуть якусь середину. Але можливо, що ні. Мені здається, скоріше другий варіант є реальним. Мені важко уявити, що Європа тепер перетвориться на гіпердержаву централізовану. Мені набагато легше уявити, що ця децентралізація продовжиться принаймні на рік, на два, на три. А якщо на рік, на два, на три, то воно може набрати настільки розгону, що воно стане постійним фактором в європейській політиці. Тут ви були задали теж і питання європейських вартостей. Знаєте, я вже ікс десятиліть. Мене просто шляхи трапляють, вибачте. Коли я чую, як європейці себе хваляють, що вони тільки європейськими цінностями. Ну, взагалі, що це таке європейські цінності з історичної точки зору? То це імперіалізм, расизм, антисемітизм, правда? Так що ці цінності, які стали суто європейськими, то вони відносно новими. І вони, звичайно, правильні. Я за тим. Я не за расизмом. Але не говоріть мені, будь ласка, що це якісь європейські цінності. Ну,
Чи принаймні не кажіть, що вони виключно європейськими, і що не було теж і інших цінностей, були теж і інші. Це одне. І залишилися вони до певної міри діравими. Якщо дійсно європейці ж такі переконані демократи, то вибачте, як же ви можете будувати ці труби з Росією? І взагалі, як же ви можете толерувати такі близькі стосунки з Росією, з фашизмом? Ну, просто це виключається. Ставитися, розумієте, негативно до України, а дуже часто ставляться дуже негативно до України, яка в кінці кінців все-таки є демократичною країною, хоча, звичайно, не досконалою демократичною країною, але є демократичною, а підлизуєтеся до Росії. Ну, вибачте, геополітичну логіку я повністю розумію, але логіки цінностей тут немає. Якщо ви дійсно тільки живете цінностями, то мало би зірвати повністю зв'язки з Путіном. Отже, будь ласка, будьте чесними і скажіть всім, так, у нас є цінності, так, вони нові, так, не всі переконані, так, ми хотіли би їх втілити, але є певні перепони, включно з геополітикою, і ми інколи примушені, чи щось таке. Ну, звичайно, будьте щирими, скажіть, що ви не є тим раєм, що ви не є тим зразком і кінцем, так би сказати, історичного розвитку. І тут, звичайно, це можливо. Можливо, що таке і станеться, бо все-таки Європа отримала певні поличники за останніх кілька років. І є надія, що вони до певної міри будуть більш реальними. І якщо дійсно буде така децентралізація, ну це, звичайно, відкриває цікаві перспективи для України. Бо якщо буде гіперцентралізована Європа, то шанси для України стати членом Європейського Союзу, принаймні в близькому майбутньому, є приблизно нульові. Але коли буде здецентралізована, де будуть різні країни на різних рівнях розвитку, а чому ні? Якщо Болгарія, якщо Словаччина, якщо Сербія, ну то чому не Україна? А тим більше, якщо... Пане професоре. Так, пане професоре, я хочу повернутися до України, тому що це дуже важливе питання. Ми за останні роки звикли, що в нас є наш орієнтир, це Європейський Союз, членство в Європейському Союзі, і це дуже такий нелегкий шлях. Ми можемо навіть долю Туреччини тут пригадати, я не думаю, що це гарний приклад, але в будь-якому разі він існує. Да? І от в цьому сенсі, як ви вважаєте, які виклики зараз стоять перед Україною? А в сенсі двох речей. Перше, що відбуваються дуже важливі процеси всередині самого Європейського Союзу, і його доля подальше поки що невідома. Да? Існують декілька сценаріїв. Але Україна вже собі зробила таку заявку, що ми будемо членом Європейського Союзу. Це незважаючи на те, що відбувається всередині Європейського Союзу. З іншого боку, для України існують інші виклики. Наприклад, коли ми взагалі для України, як для демократії, ми бачимо, що насправді якісь відбуваються реформи, десь поступові, десь стрибкові, але в будь-якому разі ми не досягаємо якогось успіху. І тоді рано чи пізно постає питання, ну, можливо, нам треба якась така сильна рука. Дивіться, що там відбувається насправді. Ну, якщо навіть в Америці у них там взагалі таке відбувається. І тоді з'являються завжди такі ідеї, знаєте, Європейським Союзу ми не потрібні, Європі взагалі ми не потрібні, у Сполучених Штатів свої проблеми, тому що нам треба якось там якусь таку сильну руку, яка буде наводити тут порядок. І останнім часом, якщо подивитися деякі опитування соціологічні, то українці насправді згадують дуже часто про таку сильну руку, яка повинна якийсь порядок навести. Тобто, якщо взагалі-то узагальнити питання, то як ви вважаєте, які виклики стоять зараз перед Україною в сучасному світі, і чи треба нам взагалі переосмислити, ну, якщо хочете, чого ми взагалі хочемо для своєї країни? Так, ну розумієте, попри всі критичні зауваги, які я зробив про Америку, про Європейський Союз, то якби я почав говорити про Китай, а тим більше про Росію, бо просто йде мова тільки про Росію, то я був би набагато більш критичним. І що я хочу тим сказати? Україна, по-моєму, зробила єдиний можливий вибір.
І попри те, що Європейський Союз і Америка переживають різні кризи, що вони паршиві, що вони не так, вони не дійсно такі, які вони, якими вони собі про себе представляють, попри всі свої вади, недоліки, проблеми, виклики і так далі. Попри все те, навіть найгірший Європейський Союз є кращим від найкращої Російської Федерації. Чи путінської держави, скажімо так. Отже, просто для України, на жаль, немає тут вибору. І коли українці, ну, вже приблизно 30 років кажуть, що це є цивілізаційний вибір, це не тільки політичний, це є цивілізаційний, то вибір є між якоюсь демократичною системою, хай буде паршивою, а авторитарною системою паршивою. Ну, історичний досвід доказує, що перші кращі від других. Ну, в загальному. Є, звичайно, винятки в певен час, але в загальному краще йти туди. Краще піти з капіталістичними системами, з ринковою економікою, ніж з якимось там дирижизмом чи якимось соціалізмом. Краще піти з людьми, в яких є закорінені принаймні певні європейські вартості, ніж країною, в яких немає ніяких європейських вартостей. Ні старих, ні давніх, ні нових. Отже, по-моєму, тут вибору немає. Україна є приречена, ну, я би хотів так думати, що вона є приречена на західній вибір. Просто це єдиний можливий, це єдиний корисний для України. З тим, що він є, звичайно, він не ідеальний. Я не хочу перебільшувати, я не хочу створити враження, що Захід – це якийсь там рай. Ні, це не те. Це проблеми, це шалені проблеми, це різні ускладнення, це заворушення, це мародерство. Але це краще від Путіна. Це краще від Путіна і краще від путінської Росії. Це так, що це, по-моєму, Україна зробила правильний вибір і іншого вибору немає. Теж є питання, розумієте, перед сильної руки. Україна, на жаль чи не на жаль, ну це вже інше питання, але в кожному разі, вона, мені здається, вона може існувати тільки при демократичній системі. Отже, питання режиму є до певної міри питання, є теж і питанням державності. Хочеш Україну, вона мусить бути демократичною, хай буде паршивою демократичною, недосконалою, а мусить бути такою. Не хочеш такої України демократичної, то це теж і означає, ти не хочеш України. Ти властиво тоді хочеш бути васалом Росії, ну і так далі. Чому саме? Попри все те, що я сказав про демократичні чи якісь там інші чи авторитарні системи, Україна просто неспроможна, беручи під увагу її багатокультурність, багатомовність, багаторегіональність, багатополітичність, багатоідеологічність, багаторелігійність. Ну, це просто така шалено багатокультурна, різноманітна країна, це все якось вкупу з'єднати сильною рукою, ну, це просто неможливо. Значить, це просто неможливо. Ну, хіба прийшов би до влади якийсь Гітлер чи якийсь Сталін, винищив би половину населення, другу половину населення вислав би в концтабори. Ну, може, при таких обставинах це би вдалося. Але такий нормальний авторитарний лідер, він чи вона, в Україні, по-моєму, приречений на поразку. І таким чином, розумієте, залишається єдине, якась демократична система. І те саме, розумієте, з геополітичним цивілізаційним вибором. Якщо відкинути Росію і Путіна, то що залишається? Ну, залишається якась Європа. Залишається єдиний вибір, якась демократія і якась Європа чи якийсь Захід. Іншого вибору просто для України немає. Вона приречена до тої. І тому я кажу, вона приречена на таке. Якщо хоче існувати, ну, звичайно, якщо Україна нікому не потрібна, ну, тоді це вже інше питання.
Ну і я розумію, що я трохи перебираю часу, але я не можу не запитати вас про Росію. Мені дуже цікавий ваш погляд як історика, політолога, на те, як ви вважаєте, як можуть події найближчим часом розгортатися в Росії. Ваші очікування, ваші, ну, якісь такі, ваш аналіз. Ну, знаєте, з одної сторони, Путін при владі, я не думаю, що він відійде, хоча я думаю, що шанси його, так би сказати, відсторонення від активного політичного життя, вони зростають з кожним роком. Хоч без природних причин, бо все-таки старіє, але рівночасно з причин системних, так би сказати. Система економічно не спрацьовує, політично вона стає чимраз більш жорстокою, чимраз більш авторитарною, по-моєму, фашистівською, але хай буде авторитарною. І це просто доказ того, що система є слаба. Вона не здатна, значить, створити легітимність серед населення, знайти ту легітимність. Вона не здатна собі дати раду з тими різними, з різними течіями політичними, економічними, культурними, неросійськими, російськими і так далі. І те, що ми бачили в Хабаровську, те, що бачили в Білорусі, і, до речі, те, що бачили з Навальним. Значить, воно все доказує, що система прямує в певен напрям. Люди незадоволені, чи незадоволення, незадоволення вже не бояться показувати. Це надзвичайно важливо, бо до сих пір боялися. Хоча теж не аж так дуже. Як пам'ятаєте, кілька років тому були масові демонстрації по цій Європі. І це не тільки старці, а переважно була молодь. Отже, легітимність Путіна, вона впала радикально. Система політична стає чимраз більш такою негнучкою, економіка не спрацьовує, а рівночасно Путін далі залишив, в нього далі залишилися такі грандіозні плани стати гіперпотугою на світовій арені. Я коли це спостерігаю, мені дуже-дуже нагадується Леонід Брежнєв і останні роки Радянського Союзу. Отже, я передбачаю, я можу собі уявити одні з двох варіантів. Один є, що буде подальший такий спад ефективності системи, і вона тоді скоріше чи пізніше може прийти до певного краху. А друге, може прийти до влади якийсь реформатор. Це може бути Андропов, який прийде з твердшою рукою. Йому навряд вдасться там провадити порядок. Коли Путіну не вдалося, то йому теж не вдасться. І тоді, можливо, прийде до влади якийсь Горбачов. А це вже тоді буде цікаво. Бо тоді може закінчитися Російська Федерація так же само, як Радянський Союз. А може перетворитися на якусь приблизно нормальну країну. Це принаймні не виключається, цей варіант. Я тут залишаюся певним оптимістом. Я не належу до тих людей, які вважають, що росіяни, Росія приречена до авторитаризму, бо то в їхніх генах, у крові. Ні, росіяни вже доказали не раз, що вони готові бути демократичними. І таким чином, чому ж би не мали це ще раз доказати за рік, за 5, за 10? Пане професоре, щиро вдячні вам за те, що ви знайшли для нас час. Дякуємо вам дуже. Дуже дякую. А я вам дуже дякую за цю нагоду з вами побалакати і з вашою публікою. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю вам здоров'я, перше все здоров'я. І щастя, але перше все здоров'я. Дякуємо дуже. Я хочу напомнить, что с нами сегодня на связи был Александр Мотель, за что мы им очень признательны. Конечно, мы признательны вам, наши спонсоры на платформе Patreon и нашему другу и партнеру медицинскому центру Призма. Оставайтесь с нами. Это был Укрлайф ТВ. Пане професоре, дуже дякую вам за интервью. А я вам дуже дякую. Ми розпишемо і відразу я надішлю вам інтерв'ю.